Дрюх, ну що там? Дрюх, що там таке? Треба, там горить будинок. Ну. Треба з тої сторони забрати людей, зайти через під'їзди. Хто там ще лишить? Бо там доступу до під'їздів немає. Понял. Під'їзд. Виходь. Там на п'ятий не зайдете, навіть. Та я всіх. Що? Давай, може, сусіді ж. Ти всіх же вивів? Всі виходять з квартири! Мужики, тут квартира горить! Якраз тут, той під'їзд! Тут входимо! Аня, виходимо, виходимо! Виходимо, я тут чисто усе не могла зробити! Нічого такого! Ми перші приїхали в село. Ми із Солодовника. І Осадків.